Як збільшити виробництво БПЛА в Україні? З якими проблемами стикаються виробники? Про вітчизняні дрони продовжимо говорити з Валерієм Яковенком, співзасновником Drone.ua, експертом в сфері безпілотних технологій та робототехніки. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Валерію, вітаю вас. Вітаю вас. Отже, безпілотники стали невід'ємною частиною у веденні бойових дій. Щодня потреба в них на фронті лише зростає. Наскільки українські виробники на сьогодні можуть задовольнити цей попит? Скільки одиниць БПЛА ми здатні виробляти силами вітчизняних конструкторів? Якщо казати про те, що потрібно Україні, то цей попит неможливо задовольнити, тому що в світі не існує такої кількості дронів, що використовує Україна. І якщо говорити про те, що виробляють сьогодні українські інженери, то це десятки і навіть вже сотні тисяч дронів на місяць. Таку кількість не виробляє в світі ніхто. Фактично Україна за дуже короткий проміжок часу стала світовим лідером у виробництві безпекового роботизованого обладнання. А яка частка виробництва припадає на державні підприємства? А скільки дронів виробляють волонтери, приватні компанії? Дуже цікавий той факт, що ці технологічні рішення, котрі здатні вести важку розвідку, чи котрі працюють на дуже великих дистанціях, то це обладнання частіше виробляється компаніями, котрі вже достатньо зрілі. І їх можна віднести до категорії підприємств, що існують з певним державним залученням з точки зору розміщення замовлень і так далі. Коли ж ми говоримо про наймасовіший сегмент зараз, коли дрони збираються і фактично використовуються на ділянці до 20 кілометрів, то це напрямок, він фактично існує і зростає за рахунок невеликих і дуже молодих підприємств, котрі так само поліпшують свою кваліфікацію, створюють постійно новіше і більш цікаве з точки зору технології обладнання. Тож, коли ми говоримо про залучення держави, то держава зазвичай направляє, виділяє певне фінансування за рахунок місцевих бюджетів, але з точки зору виробництва, все, що зараз виробляється в Україні, це переважно приватні ініціативи. Угу. Ну, в такому випадку запитання найчастіше. Звідки беруть фінансування приватні ініціативи, приватні виробники? І чи залучені вони у держзамовлення, коли, ну, ясна річ, фінансування надходить із бюджету держави? А вже ж вони долучені до певного фінансування, в тому числі з місцевих бюджетів. Ми побачили, як наприкінці минулого року місцеві бюджети через систему публічної закупівлі ProZorro витрачалися на закупівлю дронів. Таке саме і продовжується. Більш за те, є інші типи закупівель, котрі вже існують також з системою публічної закупівель для певних підприємців, котрі пройшли верифікацію і отримують доступ до державних замовлень. Коли ж ми можемо говорити про додаткові джерела фінансування, не забуваємо, що волонтерський рух дуже сильний в Україні. Фактично держава може фінансувати власні певні ініціативи за рахунок волонтерів і публічного пошуку фінансування, в тому числі і на зовнішніх ринках, коли нам допомагають створювати безпілотний флот. Якими розробками Україна зараз може пишатися, якщо співставляти дальність польоту, автономність, силу ураження? Наразі найцікавішими є напрямки, де дрони фактично допомагають, борються з ворогом, при цьому вони успішно долають супротив ворожого ребу. Українці дуже динамічні в використанні нових типів радіочастот, нового типу певного обладнання. З'являються модулі, що мають в собі елементи штучного інтелекту для того, щоб доводити дрони до цілі. І таких новинок, новацій, їх безліч. Але найголовніше, я б сказав і підкреслив, це новація у локалізації компонентної бази. Наразі українці виготовляють обладнання на 90%. Це саме українське зібране в Україні обладнання, те, що використовується в Україні, і кількість компонентів всередині саме українського виробництва так само щотижня зростає. Угу. А скажіть, будь ласка, дрон, бойовий дрон, окрім шасі, це ще й бойова частина. Чи є на сьогодні проблема з бойовими частинами? А особливо в ситуації, коли в нас є затримка від наших західних партнерів у зброї?
це дуже гарне питання. Справа в тому, що дійсно дрони без певної бойової частини, без певних активаторів, ініціаторів, це просто дрон, це просто інструмент для або розвідки, або навчання. Коли ж ми говоримо про дрони камікадзе, про певні FPV-дрони, то а вже ж вони мають доукомплектовуватися такою корисним навантаженням, і це навантаження є виключно українського виробництва. Ми тут не залежимо ні від кого. І всі запчастини, і всі елементи цих корисних навантажень, вони виробляються різноманітними підприємствами в Україні. З цим питанням легше, ніж навіть з тими компонентами для дронів, котрі потрібно збирати. І підприємства масштабуються, котрі збирають бойові частини для різних типів дронів. І сам формат бойової частини, він також еволюціонує, з'являються різні типи боєприпасів для різного типу техніки або живої сили противника, котрі можна використовувати на полі бою. Угу. Дозвольте іронію. Корисне навантаження для України і шкідливе для ворогів. А скажіть, будь ласка, а от ви зараз згадали комплектуючі, тобто деталі для дронів, так? Не секрет, що так дійсно багато з таких вузлів, компонентів, вони імпортні, вони завозяться в Україну. А чи бачите ви тенденцію до того, що Україна сама зможе виробляти оці компоненти? Електродвигуни, наприклад. Абсолютно вірно, таке вже існує. На жаль, підприємства виробничих потужностей українських підприємств, котрі збирають саме українські запчастини, вони перевантажені, вони працюють в три зміни, але все одно цих компонентів не вистачає для того, щоб створювати на 100% українське обладнання. Ми все одно завозимо, постійно імпортуємо кількість певних комплектуючих для того, щоб збирати обладнання і максимально велику кількість виробляти. Але з часом ми бачимо, як певні напрямки комплектуючих, вони замінюються на саме зроблені в Україні. І частка такого обладнання збільшується щотижня. Кожного тижня відкриваються нові підприємства, нові певні технологічні напрямки інженерних груп, котрі створюють постійно нові і нові компоненти українського виробництва. Угу. Пане Валерію, хочу вас запитати, ми дуже часто чуємо, що наступний крок – це використання штучного інтелекту в дронах, дрони, які можуть автономно атакувати роєм і так далі. Але ми також знаємо, і ви 100% про це знаєте, що зараз в світі точиться вже досить інтенсивна дискусія щодо того, що чи можна, чи етично і чи безпечно надавати зброю під керування штучного інтелекту. Україна, де на цьому місці, де наше місце, де ми знаходимося в цій дискусії, в цьому процесі взагалі? Нам потрібно розрізняти загальне розуміння технологій штучного інтелекту та елементу тих технологій, котрі можуть використовуватися в українських дронах. Коли ми говоримо про використання в дронах, в українських дронах, певних компонентів цих систем, то ми маємо на увазі фактично доведення дрону до кінцевої точки його польоту, до цілі і фактично певне донаправлення в автоматичному режимі до цієї цілі, коли оператор вже втрачає зв'язок. Це не можна вважати повноцінною системою штучного інтелекту, бо ціль виявляє оператор, він її підкреслює і допомагає дрону навестися саме на неї. Ті дрони, котрі працюють абсолютно в автономному режимі, а вже ж це майбутнє, але так само вони програмуються людиною. Мова не йде про якийсь скайнет, котрий має захопити весь світ, але мова йде про ті технології, котрі максимально посилять українських безпекових і наших захисників, і наших військових. Так, пане Валерію, зараз не Скайнет, а Росія намагається захопити весь світ, Україну спершу. Дуже вам дякую за ваш час, думаю, він цінний, і дякую, що ви нам його приділили. Ще більше я вам дякую за вашу роботу. Це Валерій Яковенко, співзасновник Drone.ua, експерт із безпілотних технологій та робототехніки. Дякую вам, на все добре.